Навіть ми мали такі, носили на шапці, видно школа, такі відзнаки. Тут, то, бачите, ніхто нас не зачіпав, так би мовити. О, навіть ми тут вчилися, зачасти тут на Мохначкого, а ходили на цитаделю, бо я вже потім, ми жили спочатку в центрі, а потім на Беденіх, там, коло політехнічного інституту. То ми ходили через цитаделю. Там була військова частина. Ну, то ніхто, ми собі свобідно ходили, навіть там два вогні грали, і то ніхто нас не зачіпав. Ну, і ми, очевидно, спілкувалися українською мовою. Ну, і що, ніхто на нас уваги не звертав, ніколи жадних нам якісь таких. Так що ми на собі того не відчували. Ну, а мій брат вам казав, що вчився в державній гімназії, бо там була приватна школа, а то була державна з українською мовою навчання. Ну, то вони що, 9 березня святкували, був день війни від науки, святкували річницю народження Шевченка. В державній польській школі. Тобто українська школа, але яку фінансувала держава. Так що, ясно, що чаще було поступати в ті, ну, вищі школи чи в університет, то було так. Українців, далі, в державних посадах також. Українців, так би сказати, не тяжко було дістати якусь роботу. А з поляками, от ми, наприклад, мешкали, потім вже на Беденіх, і там жив над нами ректор польського університету, який був пан Едмунд Болянда. Ми з ним жили, ну як, зовсім таких, ну, може, мало що на дружних відносинах. І він, знаєте, що нам якийсь сказав? Як скінчилася війна, він виїхав до Кракова, чи де, ну, не сам туди, на захід. І пішов попрощатися. І сказав, ну, що ж, ми їдемо на захід, ви поїдете на схід. А Львів ні бенджі, ні наш, ні ваш.